можете бачити результати і впливає ваша продукція на аграрів, на продукцію аграрів? Так, ми являємося виробниками сьогодні препаратів для зернових, технічних, для плодівництва, так і для садівництва. Це сьогодні в лінійці 64 препарати, і ми надалі розширюємо лінійку. Сьогодні ми бачимо результати уже заактовано з багатьох куточків України. Це озима, яка пшениця, ячмінь та озимий ріпак, які були висіяні в минулому році. Ми сьогодні маємо результати і півтони, і тона 200, а де не було зовсім ніяких дождів, дощів, так? Маємо результат по 200-300 кілограм плюсом. Головне, щоб клієнти були задоволені, щоб фермери були задоволені. Ми сьогодні ми вже працюємо над тим, щоб Україну забезпечити на наступний рік препаратами, на осінь це на пшеничку, на ячмінь та знову на рапс озимий. Ваша продукція ріпак. Це Україна чи за кордон? Наша продукція це не тільки Україна. Ми маємо офіси в Єгипті, ми маємо офіси в В'єтнамі, ми маємо офіси в Алжирі. Ми зараз розширюємо свою територіальність на Туреччину, яка сьогодні присутня у нас на форумі. І будемо там будувати завод теж. Ми сьогодні маємо вже підписані договори. Та на наступному місяці я відлітаю до Індії, де ми будемо мати офіс. Ми розширяємо географію вже більше, ніж в 30 країнах світу. Дивіться, у вас інтелектуальна продукція, а спеціалістів вам вистачає? Спеціалістів, як завжди, не вистачає. І сьогодні це кадровий голод не тільки в нашій компанії, а у всіх у світі. Давайте поговоримо, агропорт. Це потрібний захід? Агропорт – це не просто потрібний, це просто як, знаєте, як глоток води для рослини, яка не бачила дождю більше місяця, як було цього літа і цієї весни. І такі заходи потрібні для спілкування як і крупних компаній, так і більш дрібних фермерів. І бачите, сьогодні дуже велика і гарна новина для всіх аграріїв, які вирощують сою, бо соя Херсонщини найкраща в світі по своїм якісним показникам. А ми якраз теж працюємо над тим, і наші препарати покращують не тільки кількість вирощеної продукції, а ще й якість. А саме головне, це ми відроджуємо землю. І за це потрібно говорити, немає закону в Україні, зараз про відродження плодючості землі.